Будь-якої пори Закарпаття, наче магніт, притягує тисячі туристів, різноманітні фестивалі, гірські та солоні озера, долина нарцисів, гірськолижні курорти, унікальні фарми, замки та купа інших локацій нашого краю приваблюють людей не тільки з України, а й з-за кордону. Протягом січня-грудня 2021 року до місцевих бюджетів Закарпатської області надійшло 11 748 тисяч 500 гривень туристичного збору. Це є на 80,2% більше аналогічного періоду минулого року, коли ми мали 6,4 мільйони туристичного збору. Варто сказати, що збір, сплачений фізичними особами, склав 7,6 мільйонів, а туристичний збір, сплачений юридичними особами, склав 4,1 мільйона. У нашому краї є понад 500 санаторіїв, курортів, туристичних баз. На Закарпатті можна розмістити понад 25 тисяч туристів. Такий потік гостей дозволяє поповнювати місцеві бюджети. Ці кошти повертаються до місцевого бюджету відповідної території, тобто селищної ради, міста чи територіальної громади, і використовуються, по ідеї, мали використовуватись на розвиток туризму. За підсумками минулого року, Закарпаття серед лідерів за кількістю зібраних коштів. Цьогоріч ми серед лідерів по сплаті туристичного збору серед регіонів України. Ми із показником, який був зазначений, посіли п'яте місце. Перше місце має місто Київ, потім Одещина і інші міста. Корективи в туристичний потік внесла і пандемія COVID-19, адже через карантинні обмеження більшість традиційних фестивалів не відбувалися. Так само виникали проблеми із міжобласним транспортом. Пандемія вплинула на ситуацію, можна сказати, бізнес іще туристичний оговтується від ковідних обмежень. Тогоріч у нас діяли набагато жорсткіші обмеження. Зараз ми вже вчимось працювати в умовах, які нам диктує сьогодення. Тому можна сказати, що пом'якшення пандемічних обмежень, а також процес вакцинації, також сприяє підвищенню туристичного збору на Закарпатті. Загалом Україна минулоріч отримала рекордні 244 мільйони гривень туристичного збору, а це майже на 87% перевищує показник 2020 року. У нас вже незмінно декілька років лідером є село Поляна, потім наступні є Баранинці, місто Ужгород, село Косунь, Пилипець, Ясіня, Мукачево та інші. Напевно, період свят, період, коли є додаткові вихідні дні, саме завдяки тому, що українці почали обирати внутрішній туризм для відпочинку, тобто подорожують всередині своєї країни, то саме під час відпусток туристи вибирають Закарпаття, і ми бачимо приріст туристичного збору. Можна ще сказати, що за оцінкою експертів цьогоріч, 2021 рік, кількість туристів, яка відвідала область, склала 1,5 мільйона. Часто кажуть, що для повного блаженства на Закарпатті не вистачає тільки моря. Втім, численні місцеві жителі, які навіть в високогірних районах та селах будують басейни, комплекси відпочинку так не вважають і не зупиняються в розвитку рідного Закарпаття. Та продовжують весь час рух уперед.